та не чекає, що хтось вирішить її проблеми. Проводить Кримську платформу, де збирає 46 іноземних держав. Ми боремось за своїх людей там, бо можна тимчасово окупувати територію, але неможливо окупувати любов людей до України. Можна створити безвихід і змусити отримувати паспорти, але не можна паспортизувати їх українські серця. Те, що деякі люди на Донбасі і в Криму бояться про це сказати, не значить, що вони бояться про це думати. І вони повернуться, бо ми родина. І єдине, що може нас розділяти, це щедро накритий стіл, де ми разом обов'язково піднімемо тост за те, що ми стали сильною країною. Але не менш важливо всім нам зрозуміти, як нею залишитись. Ми так багато сперечаємось про минуле, а це означає, що ми не робимо висновки власної великої історії. Бо жоден ворог не завдав нам більшого удару, ніж наші власні чвари. В чому сила українського народу? В українському народу. Це громадяни України всіх національностей. Сьогодні вперше в історії я хочу назвати тих, хто є нашими громадянами, нашої держави, хто живе в Україні. Щоб нарешті зрозуміли, що український народ – це всі ми. Це українці, кримські татари, караїми, кримчаки, білоруси, росіяни, молдавани, болгари, угорці, румуни, поляки, євреї, вірмени, греки, роми, грузини, гагаузи, азербайджанці, узбеки, казахи, киргизи, туркмени, таджики, литовці, естонці і латиші, турки, корейці, башкири, лезгини, аварці, марійці, німці, словаки, чехи, фіни, комі, албанці, карели, чеченці, осетини, абхази, кабардинці, табасарани, даргинці, араби, лахці. Всі ми громадяни України. Без гелікоптерів Запоріжжя, літаків Антонова Україна не підкорила б небо. Без кораблів нашого Миколаєва Україна не підкорила б море. Без Дніпровського Южмашу, без житомирянина Корольова, буковинця Кеденюка Україна не підкорила б ніколи космос. А без харківського Т-34 нашого не перемогла б на полях Другої світової війни. Без Олешківських пустель на Херсонщині, Буського каньйону на Черкащині, базальтових стовпів Рівненщини, без Карпатських гір і терегонів Дніпра, Десни, Південного Бугу Україна не така чарівна. Без чашечки львівської кави ранок не такий бадьорий. Без келиху одеського вина вечір не такий приємний. А без чарочки домашньої наливки з будь-якого куточку України День Незалежності не такий святковий.
Рівненщина подарувала нам першого президента України. Чернігівщина – другого. Сумщина – третього. Донеччина подарувала нам Леоніда Бикова. І Сергія Бубку. Луганщина – Володимира Даля. Кіровоградщина подарувала Карпенко Карова і Кропивницького, а з ним і театр. Житомирщина – Лесю Українку та поезію. Полтавщина – Миколу Лисенка та оперу. Тернопільщина – Соломію Грушельницьку і божественний голос. Вінниччина – Василя Стуса, незламність духу, безкам'яність Подільської фортеці, Волинського замку Люберта та Акермана на Одещині. Україна не така міцна, без Лаври та Софії, костелу Святого Миколая, собору Святого Юра Ханської, мечеті у Бахчисараї та синагоги у Дніпрі. Україна не така багатогранна. Дорогі рідні українці, дорогі громадяни нашої держави, подивіться або уявіть зараз наш прапор. Уявіть, що в ньому немає жовтого кольору. А тепер уявіть, що в ньому немає синього. Погодьтесь, подивіться. Це кольори, просто кольори. А разом для нас це найкраще і найсильніше поєднання. Ось це відповідь, чому ми сильні разом. Чому такі різні зі Сходу і з Заходу, україномовні, рускоговорящі, маємо бути однією родиною. Бо об'єднує нас Україна. Бо всі ми кажемо їй: ти у мене єдина, бо всі ми її захищаємо. Різні, рівні, рідні, сильні, вільні, незалежні. Слава Україні! За їхніми плечима запеклі бої із російсько-окупаційними військами в усіх гарячих точках на сході України. Подвиги бійців відзначені високими державними нагородами. Це ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богона. Попереду підрозділу із тамбур-мажором відмінник навчання ліцеїст Руслан Бородіян. Наш парад продовжує ансамбль барабанщичних справ на чолі колони відмінниця навчання Алохтина Миронова. У цьому строю барабанщиць рухують майбутні свідчі об'єднаних сил. Колону очолює командир полку, лицар ордена Богдана Хмельницького, полковник Олександр Бакулін. Вітаю усіх з Днем Незалежності України. Це спецвипуск «Україна. Єдина родина». Сьогодні говоритимемо про найважливіше, що відбувається в Україні, у світі, в окупованому Криму та на непідконтрольних територіях. А також побачимо, як 30-річчя Незалежності зустріли у Києві, в містах Сходу і Півдня нашої країни. Мене звати Дмитро Сіманський. Вітаю вас! А зараз коротка довідка про мою сьогоднішню співрозмовницю. Ірина Верігіна – політична та громадська діячка, є членом Національної спілки журналістів України. У 2014 році виконувала обов'язки голови Луганської облдержадміністрації. Представниця уповноваженого з дотримання прав жителів Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Пані Ірино, радий вас вітати в нашій студії. Доброго дня. Такий день. Вітаю. Все добре, красиво, але перше питання буде не про святкування. Перше питання буде про серпень 2014 року.
Ви тоді були дуже близько до того, що відбувалося на сході нашої країни, на Луганщині, на Донеччині. Скажіть, будь ласка, перше питання таке. За скільки часу українські війська звільнили би нашу територію, якби не було прямої військової агресії Росії? Знаєте, я сьогодні також згадую 14-й рік, День Незалежності, і хочу сказати, що ми на той час звільнили частину нашої території, ми звільнили Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, частину Станично-Луганського району, і ми дуже сподівалися, що День Незалежності ми будемо святкувати саме в Луганську, тим більше, що ми завозили і гуманітарну допомогу в Кам'янобрідський район міста Луганська, і там були державні прапори. Я думаю, що якби була, може, інша політична ситуація, то можна було б і звільнити і ту частину окупованої Луганської області, яку тоді не звільнили і зупинилися. Ви знаєте, тоді була надія, що ось-ось-ось над Луганськом замирить державний прапор України. Ми на це дуже сподівалися, ну, але ж бачимо, що війна продовжується і порушуються права людей як на тимчасово окупованій території Криму, так і на тимчасово окупованій території Донбасу. І чим більше, тим більше ми фіксуємо порушення людей на той території. А тим більше, що, наприклад, в Крим не можуть заїхати ні міжнародні спостерігачі, ні місія Червоного Хреста, ні наш уповноважений Верховної Ради України, тому що Людмила Денісова декілька разів зверталася до Москалькової для того, щоб їй дали дозвіл заїхати і поспілкуватися з нашими політичними в'язнями, які знаходяться в СІЗО в Криму і в Російській Федерації у в'язницях, але ж ніякої відповіді не послідувало. Про цю частину вашого життя, вашої роботи і роботи всієї української влади ми ще поговоримо. Можна ще кілька питань про 14-й рік? Я перепрошую, просто мені важливо, і ви важливий, так би мовити, свідок, джерело інформації про ті події. А як зустрічали українських вояків мешканців Луганщини? Як воно тоді все відбувалося? От ви згадували Лисичанськ, Сєвєродонецьк, там Рубіжне. Знаєте, перше було звільнено місто Щастя. Це було в червні 2014 року. І саме після цього був такий патріотичний підйом, було бажання звільняти і далі нашу територію. Тому що до того, як звільнили Щастя, ще не знали, наскільки просунеться російський окупант вперед. Угу. Ми кожен день фіксували захоплення сіл, захоплення міст Луганської області. Ми будували блокпости, але ж вони пересувалися по залізничній колії. Нам приходилося навіть розбирати залізничну колію, тому що ми дуже хвилювалися, що вони дійдуть навіть до Сватова, де у нас знаходилася адміністрація, де ми весь наш був координаційний центр. Але ж коли ми починали звільняти Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, в інтернеті є фото, коли заходить наша українська армія із державними прапорами, з прапорами і з квітами зустрічали наших хлопців. Вони їх обіймали. Вони дуже були раді бачити, тому що люди були налякані. Не можна сказати, що там всі патріотично налаштовані. Деякі і чекали руського міра. Але коли вони побачили, що цей руський мір творить не зрозуміло, що хапає їх сусідів, друзів, кидають підвали, знущаються над ними, забирають майно, машини. Там, якщо їде машина десятка, то це все. Це вже дуже багата людина. Тебе зупиняють машину, викидають тебе з машини і забирають. Отже, страшенний був. І навіть ті, які хотіли цього руського міра, вони зрозуміли, вони вже злякалися. І, може, вони і не вийшли, але патріотично налаштовані люди міста повиходили. І кожен рік на День Незалежності збирається дуже багато людей на території Луганської області, які святкують цей незалежності. До речі, вчора був День українського прапора. От знаєте, до 14-го року я любила свій прапор, я гордилася, ми завжди виходили на акції. Але ж коли я виїжджала з окупованого Луганська,
І на блокпостах мене вивозили звідти, тому що я у них вже в розстрільних списках, мої фотографії були на всіх блокпостах як злочинець. І коли я приїхала в місто Щастя і побачила державний прапор України, я просто стояла і плакала. І тому я дуже розумію тих людей, які сьогодні знаходяться на окупованих територіях, що для них державний прапор і День Незалежності України. І коли ми бачимо, що з'являється державний прапор, наприклад, в Сімферополі, в Севастополі піднімають, в Луганську, на Донеччині, на окупованій території, то це великий подвиг тих людей, які живуть і які чекають Україну, бо вони впевнені, що Україна повернеться. І це дуже-дуже важливо сьогодні. І їх потрібно, потрібно постійно підтримувати, тому що ми не можемо говорити, да, 7 років окупація, ми втомилися. Ми втомилися. А як ті люди, які чекають Україну, вони не втомилися? Вони також. А як дружини політв'язнів? А як ті політв'язні, які сьогодні знаходяться у в'язниці? Вони не втомилися? І те, що проходить саміт «Кримська платформа», і те, що, от, наприклад, я зафіксувала 24 делегації за цей рік іноземних послів прибули на КПВВ Чонгар Каланчак, вони відвідували після того, я зустрічалася по дорученню нашого уповноваженого з ними і розповідала про порушення прав на тимчасово окупованому півострові. Це дуже важливо, тому що ми не закриваємо очі на Крим. Ми не розділяємо Крим і Донбас. Це одне. Крим і Донбас окремо. І ті люди, які говорять, що ой, ну давайте повернемо Крим, а потім повернемо Донбас, а потім повернемо Крим. А потім поговоримо. А потім поговоримо. Ні, говорити не потрібно. У нас є частина нашої української землі, яку захопила Російська Федерація. І потім вже нам потрібно думати і про процес реінтеграції не тільки території, а й людей. А це дуже складний процес. І тому Україні потрібно от щось зробити для того, щоб цей процес не був такий болісний. Ви згадали, що більше 7 років наші люди живуть під окупацією в Криму, на Донбасі. Ми розуміємо, як їм там живеться, ми уявляємо, ми слідкуємо, у нас є інструменти, можливості, люди, які розповідають про те, що там робиться, статистика якась, не знаю, якісь економічні дані, якісь звіти. Ну, ми розуміємо, ви, державна влада, там громадянське суспільство, експертне середовище, журналісти, ми розуміємо, як люди живуть зараз під окупацією вже більше 7 років. На превеликий жаль, поїхати і особисто подивитися ми не можемо. І це дуже-дуже погано, тому що там немає ні міжнародних місій, ні українських місій. І тому ми черпаємо інформації, по-перше, це засоби масової інформації, по-друге, у нас є зв'язок з громадськими організаціями, з адвокатами політв'язнів, а також з тими громадянами України, які нам допомагають в зборі інформації. Тому що для нас на сьогодні важлива люба інформація, яка поступає з тимчасово окупованих територій. Ми повинні це все фіксувати. Ми обов'язково повернемо і Крим, і Донбас. Але ж злочини Росії і злочини, які відбуваються на території України, і той тиск на наших політичний тиск на наших громадян, ми повинні це фіксувати. І тому я хочу сказати, що от якщо стосується саме Крима, ми фіксуємо це і примусову паспортизацію, і утиск громадян за релігійною знакою. Ми бачимо, що йде переслідування кримських татар. Ми бачимо переслідування Православної церкви України, заборону греко-католицької церкви, церкви Свідків Єгови. Тобто там постійно йде релігіозний тиск. І ми бачимо, що от перед Днем Незалежності, перед Кримською платформою Росія посилила
тиск на наших громадян. Чергові обшуки, чергові арешти, потім винесення вироків 12, 16, 18 років. Це для людей, які борються за Україну. Да, і не зробили нічого. Ну, тобто вони не вчинили ніяких злочинів. Да, але ж у них є чітка громадянська позиція. Я слідкую теж за цими процесами, про які ви згадуєте. І я, чесно кажучи, коли я читаю матеріали звинувачення архімандрита ПЦУ засудили за те, що він вчинив, провів службу Божу в храмі, який є одночасно його приватним будинком. Я не знаю, як це можна, щоб на голову налазило, вибачте, такі історії. І заборона там також, от вони говорять, що там може вивчатись українська мова в школах. Ні, українська мова майже не вивчається в школах. Там є одна гімназія, начебто україномовна, але там не вистачає викладачів і немає підручників. Там тиск на кримських татар і заборона на кримсько-татарську мову. Да, кажуть, що вона начебто є, але я розмовляла з дружинами наших політв'язнів по скайпу, і вони мені розповідали про те, що деяких батьків викликають школи для того, щоб вони добровільно відмовилися від вивчення кримсько-татарської мови. І це дуже добре, що нарешті у нас прийняли закон про корінні народи, тому що це, ви знаєте, він дає можливість боротися от тим людям, які залишилися на півострові. Це дає сили і нашим політичним в'язням, і це дає сили тим людям, які тут борються за повернення Криму. Мені здається, що це справді їх надихає якось. Вони бачать, що їхні зусилля, їхні муки, врешті, вони не є даремні. Я так і не до кінця зрозумів, хто фіксує порушення прав людини, крім вас. Чи працюють правоохоронці? Чи працює поліція, чи працює Служба безпеки, чи працює прокуратура? Хто ті люди, які фіксують правопорушення для того, щоб зараз або пізніше довести ці історії до суду, і щоб люди отримали ті, які порушують законодавство, ті порушують права людини, ті, хто порушує міжнародні норми, щоб вони отримали покарання? Крім нашого офісу уповноваженого, фіксують і представники прокуратури Автономної Республіки Крим, правоохоронні органи, Служба безпеки і громадські організації. У нас з ними укладені меморандуми про співпрацю. Ми разом виходимо на якісь певні заходи. Потім ми збираємо інформацію і на вересень ми будемо проводити і спільні брифінги і з прокуратурою, і з правоохоронними органами, тому що є про що сказати нашому суспільству і нашим громадянам. Тобто ми постійно в контактах, ми разом виїжджаємо на КПВВ, моніторимо ситуацію на КПВВ і спілкуємося з людьми саме там. От коли, знаєте, люди, коли приїжджають, вони по-різному відносяться. Деякі готові до діалогу, деякі так дивляться, бояться на тебе, так, до що ти приїхала, бо вони кажуть потім, знаєте, такі питання нам там задають, що ми тут уже також боїмося. Але ж деякі приїжджають і кажуть, я питаю, як вам тут? Ви розумієте? Тут повітря свободи, тут вітер свободи і тут легше дихати. І я це чула не від одного кримчанина, які живуть на окупованій території. Це багато хто про це каже. І навіть те, що коли вони приїжджають і зараз, в період пандемії коронавіруса, безкоштовні тести вони здають і можуть не установлювати, наприклад, вони установлюють, а не бути потім на самоізоляції. Це дуже важко. Важливо, тому що вони, коли повертаються в окупований Крим, їм потрібно заплатити за 2 ПЦР-тести. Це десь 1500 рублів до 2000 рублів, а для людей це важко. І інколи вони не фінансово спроможні це заплатити.
Але ж людям потрібно сюди виїжджати, тому що їм потрібно вирішувати і свої власні питання. Ми про це поговоримо, а я хочу ще пару питань. Яка кількість цих правопорушень фіксується? Ми знаємо, у нас у всіх на слуху там більше сотні політв'язнів. А взагалі, яка кількість правопорушень, злочинів, які зафіксовані нашими правоохоронцями окупаційною адміністрацією в Криму? Хоч приблизно там кількість, можемо ми говорити? Про кількість ми не можемо говорити, тому що це різні. Це і екологічні питання, і питання культурної спадщини, це питання і паспортизації, це і утиск по релігійним, це мілітаризація півострова, це порушення прав дитини. Тобто, землю забирають. Всі ці питання, і кожен день потрібно щось шукати і постійно щось фіксувати. Ну, не може, наприклад, прокуратура просто от десь почула. Їм потрібно ще зібрати ці докази для того, щоб можна було порушити кримінальні тобто справи. Тобто самих повідомлень в ЗМІ чи в соціальних мережах цього недостатньо? Вони ще шукають, коли ми розмовляли з прокуратурою, вони ще шукають іще ці докази. І вони ці докази знаходять завдяки нашим громадянам. Як працюють міжнародні організації? Ви згадали, що їх не пускають окупанти на окуповані території. А тоді як вони працюють? Як Червоний Хрест працює? Як інші міжнародні організації? Якими інструментами вони працюють з мешканцями наших окупованих територій і з нашими окупованими територіями загалом? Я зустрічалася з представниками Південного офісу Червоного Хреста десь днів 10 тому. Як вона мені повідомила, що окупант не пускає Червоний Хрест на територію Криму. Єдине, що вони можуть допомогти тим людям, внутрішньопереміщеним особам, які вже виїхали, зареєструвалися як внутрішньопереміщені особи, ну, вони у них не діляться на Крим і Донбас. Вони в цілому йдуть як внутрішньопереміщені особи. А міжнародні організації, коли фіксують порушення, це санкції на Російську Федерацію. І наш уповноважений постійно закликає весь світ посилювати санкції на Російську Федерацію, тому що це неправда, коли кажуть, що санкції не працюють. Працюють. Ще як? І ще як працюють. І ми бачимо, чим більші санкції, тим більше от Росія веде себе не зовсім, можна сказати, адекватно. От навіть оці навчання, які проводились з 9 по 15 серпня в Російській Федерації, в Криму, вони ж з Російської Федерації навіть з Арктики перекинули авіацію для того, щоб продемонструвати начебто міць РФ. Але ж ми бачимо, що Кримська платформа відбулася, незважаючи на те, що Кремль залякував. Як міг протидіяв? Так, залякував. Але ж світ показав в першу чергу Кремлю, хто, чий Крим. Вони чітко заявили про те, що Крим – це Україна. Як працюють інші владні органи нашої країни? Я розумію, що вам складно давати оцінку, так би мовити, колегам, але, ну, якщо можете, скажіть кілька слів. Як працює МінТОТ, наприклад? Як працює представництво президента в Автономній Республіці Крим? Чи є у вас з ними співпраця, чи знаходите точки для взаємодії? Так, у нас дуже гарні відносини з представництвом президента в Автономній Республіці Крим, з паном Кириневичем. Ми зустрічаємося з ними, як він тільки відвідує Херсонську область, тому що наш офіс знаходиться саме в Херсонській області. Тому що от тільки Крим повернемо, нам буде скоріше ближче заїхати в Сімферополь, де у нас і раніше було представництво. Але ж ми працюємо в цілому по всій Україні з усіма кримчанами. Мій телефон є у всіх, і ми допомагаємо і внутрішньопереміщеним особам, і тим людям, які знаходяться в Криму. І також у нас налагоджений контакт з Міністерством реінтеграції. Є у нас питання, наприклад, по обладнанню КПВВ, тому що
ми б хотіли, щоб швидше, щоб процес уже якось швидше, і воно більш було облаштоване, це питання. І ми постійно пишемо листи реагування і сподіваємося, що Міністерство реінтеграції вони зреагують. Але контакт з представниками міністерства, саме ті, які знаходяться в Херсонській області, у нас дуже гарні, тим більше, що там людина, яка розуміє проблеми кримчан і завжди допомагає. Херсонська ОДА? З Херсонської ОДА також ми в контактах, і пан Козир, коли я хочу з ним зустрічатися, згідно закону про уповноваженого, він завжди йде з нами на контакт, і ми з ним зустрічаємося. Ви кілька разів згадали про КПВВ. Я бачу, що ця тема для вас важлива, що для вона для вас актуальна. Як ви оцінюєте взагалі те, що було зроблене, і ті задачі, які стоять для того, щоб КПВВ працювали нормально, щоб там людям було комфортно, і тим, хто там працює, і тим тисячам чи сотням людей, які через КПВВ проходять? Ну, по-перше, там потрібно облаштувати сервісну зону. Сервісну зону для того, щоб людина, яка перетнула адмінмежу, вона зайшла, може, там почекала автобус, або попила водички, або купила чай. Потрібно облаштувати пункт обміну валюти, тому що люди приїжджають з цієї території, у них рублі і долари, а їм потрібно купити гривні. В Криму вони це зробити не можуть. Є картки там якісь, да, купити сім-картку, тобто вирішити якісь такі побутові питання. Далі потрібно, щоб було автобусне сполучення, щоб люди не переплачували за таксі і могли спокійно виїхати. Ну, принаймні, щоб була конкуренція. Чонгар, там, там в Генічиськ, чи в Херсон, чи в Новоалексіївку на потяг. Тобто це питання, яке ми постійно порушуємо, і я думаю, що воно повинно вирішитись. На Чонгарі зараз трошечки краща ситуація, тому що КПВВ передали ДП реінтеграцію. Планують передати і КПВВ Каланчак. А Чаплинка постійно ремонтується, постійно там якісь, що відбувається на Чаплинці? Ми бачимо, що там ідуть ремонтні роботи, і вони продовжуються до 15 вересня. Угу. Після 15 вересня ми будемо дивитися, чи запрацює КПВВ Чаплинка, воно чи таке якесь нещасне, той КПВВ. Да, тому таке, що облаштували тільки два КПВВ, це Чонгар і Каланчак. Ну, облаштували дуже гарно. Було там, ну, незрозумілі якісь там будиночки, і люди стояли під дощем. Зараз це гарно обладнане приміщення. І хотілося б також, щоб курсував якийсь транспорт для людей з інвалідністю. Угу. Тому що був випадок, коли на нульову відмітку з окупованого Крима привезли інваліда і сказали, беріть, забирайте його. І прийшлося, ну, знайшли транспорт, підвезли, але ж для таких випадків... Це, мабуть, прикордонники їздили, дайте я вгадаю. Прикордонники забрали і привезли. Ну, а я просто цього не уявляю, хто там... Да, а для цього потрібно, щоб був якийсь транспорт, щоб людина, наприклад, з інвалідністю могла добратися до сервісної зони КПВВ. Що взагалі з транспортним сполученням? Ви так згадали, що от було би добре, якби. Що треба от конкретно зробити? Маршрутка на Нову Олексіївку на потяг, маршрутка, мабуть, чи автобус. В Херсон обов'язково. Ну, в Херсон, мабуть, великий автобус варто, так? Може, навіть і в Київ автобус. Тому що людям зручно сісти на автобус, наприклад, на КПВВ, і добратися до Києва і на автобусі. І, може, не потрібно їхати там в Херсон, якщо люди їдуть в Київ. Так що потрібно там облаштувати. Там напряму, туди на Мелітополь, Запоріжжя, так? Да, да, і поїхати так. Які ще нагальні проблеми? Ви згадали пункт обміну валют, транспортне сполучення, аптеки, пункт щеплення на ковід? Пункт щеплення працює. Уже працює? Вже працює. Ні, тестування, пункт щеплення, так. От я думаю, що може... До речі, хотіла сказати стосовно щеплення. Всі громадяни України і ті, які знаходяться на тимчасово окупованій території і Криму,
і Донбасу мають змогу щепитися нормальними сертифікованими людськими вакцинами людськими на всій території України. І їм ніде не повинні відмовляти. І їм не потрібна декларація. Теж важливо. І не потрібна декларація. І вони можуть отримати міжнародний сертифікат. Тим більше зараз він зразу в дію. Я сама перевірила. Я вчора намагався, поки не вийшло. У мене вийшло, я подивилася, і я тепер спокійно можу сказати, що можна загружати цей сертифікат, і він є в дії. І мої знайомі, ті, які щепилися другою дозою, вони також мені повідомили про те, що є цей сертифікат. І про це ми постійно говоримо і на КПВВ людям, тому що люди не знають, от потрібно ще інформація. Інформація. Так. Проте дуже важлива інформаційна підтримка нашим громадянам і саме на КПВВ. Тому що Україна намагається давати сигнал, інколи цей сигнал можуть вловити, інколи окупанти все глушать і цей сигнал не доходить. Ось ми даємо сигнал, так. Да. Ну, це ж не всі знають, де піймати цей сигнал. А якщо сьогодні в цілому через КПВВ проходить 1,5-2 тисячі людей, це на одному і на другому, ну 3-4 тисячі в одну іншу сторону. А люди читають, дивляться і передають цю інформацію. І ну, інформація повинна також бути не на листочку паперу, да? А це повинен здоровий бути білборд для того, щоб такий якісь інформаційні табло, да? Табло, щоб людина глянула і запам'ятала. Щоб смартфони можна було завантажити, якісь собі пам'ятки. Молодь, да? Молодь, да. Молодь, люди молодь старшого віку, вони побачать білборд, а люди молоді. Далі хотіла ще зазначити, що дуже важливо, щоб українці на тій території знали, що вони можуть вступати в вищі навчальні заклади, абітурієнти, без здачі ЗНО. І це також важливо. Якщо раніше можна було вступати в певні навчальні заклади України, то в цьому році при кожному університеті створені освітні центри Крим, Україна і Донбас, Україна, і абітурієнт може вступити в будь-який навчальний заклад на бюджет і при цьому отримувати ще стипендію. І багато інших пільг, так? Так, да, і в деяких університетах є і підготовчі курси. Я знаю, що зустрічалася з тими абітурієнтами, які вступили, а потім пішли на ці курси. Вони дуже задоволені, тому що, крім цього, вони отримують іще стипендію 4,5 тисячі гривень. І це дуже гарна допомога. І гуртожитки, і підтримку, і тому подібне. І не тільки дитині дають на вступ у гуртожитки, дають і батькам, тому що дуже часто батьки не виїжджають, тому що не знають, де їм поселитися. А тут треба говорити про те, що можуть вони поселитися в цих гуртожитках і жити разом з своїми дітьми і дивитися, як вони вступають. І підтримати, допомогти якось. Як взагалі коронавірус вплинув на роботу і вашу, і КПВВ, і інших державних служб українських? Як це вплинуло на переміщення людей туди і сюди? Як це вплинуло взагалі на цю всю роботу? Україна пропускає наших громадян без обмежень. Тобто, якщо ти громадянин України, будь ласка, приїжджай. Показуй паспорт. Показуй паспорт і приїжджай. Але ж окупант вів обмеження. Раніше можна було туди заїхати тільки до родичів першої лінії. Це мама, папа там, і донька, там син. Зараз можна до бабусі, до дідуся. Але ж якщо у тебе немає родичів, окупант не впускає. І коли я розмовляла з прикордонниками, вони фіксують постійно, з кожним днем збільшується кількість відмов окупантів. І люди повертаються назад в Україну, ну, на материкову частину України, тому що вони не мають змоги попасти саме в Крим. Інколи, знаєте, беруть довідки на лікування, якщо людині кудись потрібно часто приїхати. Часто фальшовані. Є проблема фальшованих цих довідок. Так. Але ж, якщо людині потрібно, то вони виїжджають і вирішують питання. Зараз дуже багато телефонних дзвінків про те, що люди хвилюються за своє майно. Ті, які не отримали російського громадянства, і вони не російського громадянства, і не хочуть отримувати російське громадянство. За майно, за землю. Да, і вони хвилюються, що окупант у них це все забере.
І подивимося, ну, закон дуже жорстокий. Закон наших громадян, він ті, які все життя прожили в Криму, які народили дітей в Криму, тепер вони вважаються там іноземцями. Ну, це взагалі порушення всіх міжнародних норм. Давайте на закінчення поговоримо про перспективи, про як ми зустрічаємо 30 років незалежності, як ми зустрічаємо 30 років незалежності з Кримом разом, з думками про повернення Криму. Кілька слів від вас і будемо закінчувати, вітати один одного і прощатися. Ну, по-перше, я всім своїм знайомим, які знаходяться на тимчасово окупованому півострові, відправила особисті смски для того, щоб їх якось підтримати. Я отримала від них вітання. Причому от перше вітання було саме від них, а потім вони мені надихнулися цією ідеєю. Тому що коли ти вітаєш в Фейсбуці, це якось для всіх. Да? А коли ти особисто відправляєш то люди, з ім'ям людини, да? Вони вже відчувають, що вони про тебе знають, що ти про них знаєш, пам'ятаєш. І я все-таки впевнена, що Крим і Донбас обов'язково повернуться в Україну, а ми повинні бути готові прийняти тих громадян, які сьогодні знаходяться в полоні, і щоб процес реінтеграції був не такий болісний. Пані Ірино, дякую вам за цю розмову, дякую за вашу роботу, те, що ви робите, те, що робить ваш і уповноважений, і взагалі вся українська влада. Вітаю вас з святом, і все буде добре. І, як кажуть, наступного року в Криму. Все буде Україна. Дякую дуже, дякую за цю розмову. Я хочу побажати своїй ненці Україні в першу чергу вдячних громадян, громадян, які розуміють, яке щастя народитися насправді на цій землі з її співочою мовою, з її прекрасною природою і головне з її свободою, свободою, яку ми, її діти, маємо продовжувати виборювати, як і виборювали предки наші славетні, які були до нас. Маємо розуміти те щастя, яке маємо відчувати народження на цій землі, розуміти те, що народись ми на інших землях, то ну, все могло скластися зовсім інакше. А ця свобода, ця воля, яка нам дана, це найголовніше щастя, яке може бути для кожної людини. Настрій хороший, тому що розуміємо, що краще попереду завдяки нашим воїнам, які зараз захищають нас на передовій. І, звичайно, є трохи суму, адже не всі хлопці, дівчата можуть продовжувати боротьбу, але я впевнена, що в якійсь мірі вони і продовжують там на небесах. Ну, процвітання, по-перше, здоров'я всім мешканцям, щоб закінчилось, коли це коронавірус і все це погане все. Колись вже треба, щоб було найкраще. Всім, по-першому, здоров'я всім, наснаги, благополуччя. Всього найкращого всім українцям, які мешкають в Україні, і не тільки в Україні. Якісь там десь на заробітках, десь. Ну, вони теж українці. Вони завжди українці. Україна, кажеться, вічна. Україна буде. Україна відбулася 30 років по тому. І Україна живе, і буде жити. Вічно, вічно. Я, по-перше, можу приєднатися до того, що мій товариш вже казав, і додати до цього, побажати нашій країні перемоги, повернення усіх своїх територій і репарації по усіх збитках, що нам задали, усього цього, і квітнути ще не один раз по 30 років. Багато, багато, багато разів. День незалежності. Нам стійкості. Стійкості стояти на своєму, бо ми вже всі розуміємо, що справа не в перевазі. Да? Нас ворог набагато сильніший за нас. А перевага наша в стійкості. Нам вчепитися за свою землю і стояти на своєму. Нам чуже не треба, але не віддати своє. Тому всім нам зичу терпіння, сил, наснаги в боротьбі з ворогом. І я впевнена, що Україна переможе.
У нас все вийде, слава Україні. З настроєм, ну, зранку, це хороший настрій, звісно, але всіх нас все одно є сум. Сум за втратами, те, яку ціну ми щоденно втратимо і віддаємо щодня нашими синами, нашими доньками, їхнім здоров'ям. Ми платимо за цей мир. Завдяки їм маємо можливість в Маріуполі відчувати себе мирно і взагалі по решті всі території, не окупованій території України. Тому поділяємо біль і сум всіх батьків, жінок, дітей. Це наш загальний біль. Наше завдання, щоб все це залишилось навіки в пам'яті і щоб це не повторилося далі. Війна мусить колись закінчитись, і ми народились і жили з таким розумінням, що мир – це константа, що це постійно. На жаль, бачите, ми винні перед своїми дітьми, перед своїми нащадками в тому, що ми відкрили цей ящик Пандори. Ну, от, певно, що ранок надії з тим, що все одно буде добре, Україна є і завжди буде. Нашей страны. Я мечтал о крахе совка с детства. Я... Це свято віддає у нас... Усе бажаю, щоб те, що намітилося, що то виборювалися роками, щоб воно здійснилося. Все ж таки ми досягнемо своєї мети всіх 30-річчям успіхів, наснаги, здоров'я і миру. Розвиватися, ну, навіть не знаю, бути сильною на фоні всіх політичних подій в світі. Як представники Кримської територіальної громади, ми бажаємо мира, добра, добробуту і будьте завжди усміхнені. І тоді все буде добре в нашій країні. Я хочу побажати нашій любій країні процвітання і подальше саме незалежності в повному смислі цього слова. Удачі, міра,
багатства. Від почесного консульства Литовської Республіки в Луганській області хочу привітати вас всіх зі святом Дня Незалежності. Бажаю вам по життю бути незалежними, залишатись вільними і завжди радіти тому, що ми проживаємо в Україні і можемо постійно насолоджуватися своєю свободою. Бажаю всім українцям успіхів, бажаю наснаги, бажаю, щоб всі досягнення, всі мрії, всі бажання збувались, втілювались в реальність та всі були здорові. Побажати кожному українцю сил, наснаги, здоров'я, благополуччя та багатства. Відео знято на замовлення телерадіокомпанії «Чорноморська». Привітання для всієї України із Сєвєродонецька. Українська Народна Республіка та сучасна Україна – це різні уособлення однієї країни. Проголошення незалежності стало не тільки подією із юридичним значенням, а цілим шляхом, який пройшов український народ. Независимости для меня это большой праздник, праздник души, праздник сердца, когда ты действительно осознаешь, что ты можешь свободно высказываться, свободно передвигаться по стране, можешь быть свободен в своем выборе. И ну, для меня это действительно праздник до мурашек. Есть. Я здесь вижу, здесь приехали очень много моих друзей, военнослужащих, которые с 2014 года находятся в зоне проведения АТО ООС, которые самыми первыми с 2014 года стали именно на защиту нашей независимости. Мне очень хочется сейчас с ними пообщаться. Свято для мене це, перш за все, незалежність. Це не тільки незалежність України, але й особиста незалежність, коли ми всі можемо приймати рішення власноруч. І я бажаю всім українцям в цей день відчути це почуття по-справжньому і також порадіти за те, що наша Україна незалежна, і подякувати усім, хто прикладає до цього справжні діла. Это наша жизнь, это наша победа, это наше все. Знаете, мне приятно, что наконец-то я уже вижу такие большие, уже так много народа, которые празднуют вот эта хода в
Спасибо. Спасибо всем людям, которые пришли. Нас становится все больше и больше, даже в этом просепарском регионе. Знаете, но я не хочу отсюда уезжать, как многие. Это мой дом, это моя страна. Я здесь, я хочу, чтобы здесь всем было хорошо. Я хочу, чтобы тем, даже кто считает, что это типа не их страна, не их язык. Я, видите, по-русски разговариваю, но я украинец, я в душе украинец. Это моя родина, это моя страна. Я не знаю, это... Ну, это просто нужно здесь родиться, нужно здесь вырасти, нужно здесь это все ощутить, это весь аромат нашего Донбасса украинского. Так что, знаете, не русского мира, хотя я по-русски еще с вами разговариваю. Так что все будет хорошо. Слава Украине! Країна-мати, що співана в піснях, тут спокон віку мирно хліб родила, і діточок своїх щомиті й щодня цей край любити, захищати вчила. Чи знайдеш ти, що на вівтар покласти? Уста шепочуть Боже, борони, а серце просить, збережи солдата, щоб змовкли залпи громи війни і живими повернулись всі до батьківської хати. Але вона в нас вже не маленька. Наша Україна. Нам є чим пишатися. Сьогодні для всіх нас свято, але зранку, коли ми вшановували загиблих, покладали квіти до пам'ятнику генерал-майора Фадієвського, я бачив сльози на очах. І це добре. Тому що це означає те, що в людей серця за ті роки, які пройшли, не скинули. Це означає те, що, на жаль, вони загинули, а не дарили. І поки ми будемо бачити ті сльози, ми будемо розуміти, що ми їх пам'ятаємо, що ці герої живуть в наших серцях. Ми пишаємось цими загиблими нашими воїнами. Як ми пишаємось і взагалі Україною. Багато чим можна пишатись в Україні. Нашими спортсменами, нашими науковцями, нашими лікарями. У всьому світі знають наших поетів, наш Щедрик, наш літак «Мрія». Ми пишаємось нашими військовими, які захищають нас кожного дня, саме зараз. Ми пишаємось від самого славетного науковця до рядових працівників, які працюють на землі, вирощують хліб. До наших навіть прибиральниць, які важко працюють, багато хто не звертає на них увагу. Але якщо їх не буде, тоді ми звернемо увагу на їх роботу, на їх важку працю. Ми пишаємось нашими рятувальниками, доніками. Ми пишаємось тими досягненнями, які на всіх рівнях отримують наші спортсмени. Ми, як писав наш славетний Кобзар, любимо Україну і в часи радості, і в часи негоди ми любимо її. Вона наша, це наша країна, яка дала нам життя. Так, життя, воно жорстке, і Україна ще побачить на своєму шляху дуже багато злодіїв, шахраїв, людей, які намагаються купувати за гречку чи цукор зрадників України.
Україна побачить ще такого дуже багато. Але навіть одна людина може змінити світ. А нас, мільйони українців, ми зараз повинні пройти шлях від революції до еволюції, до української нації. Ми повинні пишати собою і віддавати Україні те, що в нашому серці, нашу любов. І тоді Україна на весь світ стане потужною, зі славою, з волею і з тою якраз незалежністю, яку ми сьогодні відзначаємо. Тож, за всесвітню славу України! Слава Україні! Вадим Трюхан – політолог-міжнародник, дипломат, голова громадської організації «Європейський рух України», член громадської ради при Міністерстві інформаційної політики України. Очолював Координаційне бюро європейської та євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабінету міністрів України. Добрий вечір, пане Вадиме. Радий вас бачити. Як ви гадаєте, чому 7 років не відбувалося серйозних рухів щодо деокупації Криму? Що заважало, зокрема, наприклад, попередній владі створити ту ж таму Кримську платформу чи інші якісь інструменти, які могли би якось пришвидшити процес деокупації? Є проста відповідь, є складна відповідь. Проста відповідь була просто не до того. Вважали, що нічого досягнути нереально, тому і не займалися цим питанням. А більш розлога, складніша відповідь полягає в наступному. Є геополітичний рівень, є двосторонній з Росією, і є національний рівень. На геополітичному рівні не склалася була ситуація, коли б наші партнери могли б долучитися до ідеї об'єднання зусиль, спрямованих на протидію такі от незаконні з точки зору міжнародного права поведінці Росії. Протягом цих 7 років визрівало розуміння, що Росія – це не тільки загроза для України, і навіть не лише для Європи, а для всього світу, для всього цивілізованого світу. А те, що стосується двостороннього рівня, росіяни були категорично проти, робили все для того, щоб кримська тема взагалі не фігурувала десь в порядку денному якихось серйозних переговорів. Хоча на двосторонньому рівні Україна ЄС, Україна США, Україна, інші партнери, Польща там і так далі. Ми цю дискусію весь час вели протягом цих 7 років. І національний рівень. На національному рівні, на мою думку, не було, ну, скажімо так, ініціативних людей, які би згенерували цю ідею. Навіть сама ідея Кримської платформи, яка народилася, якщо я не помиляюсь, понад рік тому, десь біля півтора-два роки тому, як нова команда зайшла, керівна команда зайшла в Міністерство закордонних справ, вона теж поступово трансформувалася. Давайте пригадаємо, що первоначально планувалось провести інавгураційний саміт в травні. Потім все-таки прийшли до висновку, що більший шанс на більш серйозне представництво напередодні 30-річчя з Дня Незалежності України. Спочатку говорилось про глав держав і урядів, потім формат якби розширився на парламентарів, на громадянське середовище. Відповідно, на мою думку, хоч і пройшло 7 років, вони пройшли не впусту. Ішов процес думання, ішов процес пошуку моделі, яку можна було б започаткувати. Помічаєте ви реакцію російської влади, російських урядовців, російських політиків на Кримську платформу, на саміт Кримської платформи, на роботу України в цьому напрямку? Звичайно, звичайно. Вони незадоволені, вони роздратовані. Дійшло до того, що навіть офіційні представники російської держави називаються шабашом, що зробив нещодавно Лавров, відвідуючи, незаконно відвідуючи Автономну Республіку Крим. Некая Марія Захарова, ви добре знаєте, хто це, і думаю, наші глядачі знають цю пані, сказала, що Росія теж готова підключитися до участі в Кримській платформі, якщо там буде обговорюватись подача води до Криму і інші, як вона каже, гуманітарні питання. Що скажете з цього приводу? Був такий Микита Хрущов, який колись говорив, що Радянський Союз готовий вступити до НАТО. Ну, зрозуміло ж, ніхто серйозно не сприймав такі заяви, да, як його стукання черевиком по столу в приміщенні Генеральної асамблеї ООН. Да. Так само і пані Захарова. Вона виконує ту функцію, за яку їй платять великі кошти. От. І відповідно, це не її позиція особиста, це позиція російської держави. Це те саме, що Путін сказав якось в своєму одному з інтерв'ю.
інтерв'ю стосовно пропозиції президента Зеленського про зустріч. Та, я готовий зустрічатися, але в Москві, і не говорить про Донецькі, Луганські проблеми. Я готовий говорити про двосторонні речі. Як ніби не було окупації Криму, як ніби немає війни на Донбасі. Так що до цих заяв треба ставитися спокійно і не витрачати сили на там якесь там, знаєте, системне реагування на них. Недавно в Києві відбувся експертний саміт Кримської платформи. Що ви думаєте про здатність українських і не лише українських експертів, активістів, громадянського суспільства підтримати Кримську платформу і взагалі працювати у напрямку деокупації півострова? Ви знаєте, в світі є декілька потужних гравців в будь-якій державі. Це власна держава, це там ЗМІ, і це, безперечно, громадянське суспільство. І, відповідно, роль громадянського суспільства, як і роль ЗМІ, з кожним роком все стає більш і більш впливовою. Да? І незалучення от українських експертів, громадської організації до цієї теми була б серйозною помилкою. Те, що відбулася ця подія, це вже позитив. Чи здатні вплинути? Ну, звичайно, що не можуть там громадські діячі там виштовхати Росію з Криму. Ну, не можуть. Але, тим не менше, через аналітичні статті, через позиції, через звернення до відповідних міжнародних організацій, урядів, держав, цих як глав держав і урядів наших партнерів, вони впливають на формування позицій, вони створюють належний фон для того, щоб кримське питання було весь час на порядку денного. Так що це позитив, і я вважаю, що цю тему треба розвивати. Зараз весь світ уважно спостерігає за подіями в Афганістані. Чи не відволікають такого масштабу геополітичні драми увагу від України і від Криму? Ви дуже слушно зауважили, що це драма. Насправді для великої частини афганського суспільства це не тільки драма, це трагедія. Коли ми дивимося на відеоряд різних телевізійних агенцій і бачимо, що люди чіпляються навіть за шасі з літаючих літаків, а потім падають з неба вниз і розбиваються насмерть, то це означає, що люди дуже серйозно сприймають загрозу від того Талібану, від того політичного руху Талібан, який раніше вважався терористичною організацією, який прийшов до влади. І зрозуміло, що величезна кількість і геополітичних, і регіональних гравців зараз будуть як пріоритет номер один займатися саме цією темою, намагаючись якимось чином убезпечити себе від нелегальних мігрантів, від масштабування терористичних та інших загроз на свою територію там і таке інше. Зрозуміло, що в такій ситуації великі ресурси будуть відволікатися саме на цю тему. Разом з тим, я не погоджуюсь з тими експертами, які кажуть, ну все, Сполучені Штати Америки програли, американців більше нема. Ні, абсолютно ні. І сама афганська проблема, вона не є самодостатньою, якби самою в собі. Це пазл величезної картини світу, який склався за останні десь 10-20 років. Здали в свій час Сирію росіянам, не змогли добитися поставленого завдання в Венесуелі, дозволяють, я маю на увазі міжнародна спільнота, дозволяє міжнародна спільнота Лукашенку фактично знущатися з власного народу і посміюватися зі світу. Залишили Україну фактично наодинці з Росією. Це все пазли загальної картини. Тому нічого принципово не змінюється. Нам робить своє. Треба уважно готуватися до візиту президента Зеленського в Вашингтон. Не ходити з протягнутою рукою, а треба пропонувати конкретні речі. Ми, Україна, це велика країна з 40 мільйонами людей. У нас величезна діаспора, мінімум там 15-20 мільйонів за кордоном. У нас є ресурси, у нас є перспективи. Нам треба пропонувати спільні проекти, нам треба пропонувати якісь спільні ідеї. І, відповідно, в жодному випадку не робити якісь там комусь там поблажки чи там скидки на те, що ну от Афганістан комусь там не до нас. Дякую вам за розмову. Дякую, пане Вадиме. Вадим Трюхан, політолог-міжнародник, був в нашій програмі. Братство безстрашних людей, яке заплатило найвищу ціну за свободу нашої з вами держави. Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє. Ми, Русі, вас ненавидів. Якби ви були від світу, то слова дотримувались, будуть дотримуватись його, то послав мене.
Ти всякому доброму ділу сприяй, а від усякого зла збережи. Наших завзять, як уміють українці жить, боротись і вмирати. Солдатам Івану Григорійчуку. Thank you.
Виставка військової техніки, концертні програми, мистецькі патріотичні акції. Херсон святкує День Незалежності. Містяни всі у вишиванках та з посмішками на вустах вітають одне одного зі святом і передають привіт чорноморці, киянам і всім українцям. Коли цього потребує наша з вами держава, ми знаємо, що таке гордість. Я великий патріот України. Я очолюю Центр допомоги Збройних сил України з самого 13-го року. Як щойно тут палатки стояли, де не було підписано про асоціацію. Тому я тут і буду завжди відстоювати нашу незалежну Україну. Але, на превеликий жаль, на сьогодні ще Україна не має такої незалежності. Тому що ми залежимо від оцеї клятої Росії, яка напала на нас і заграбастала у нас наші області, це Луганськ та Донецьк і Крим від панахала. Тому я хочу сказати, що ми його відберемо, це 100%, хочу сказати. І Україна буде переможна, бо вона не переможна Україна, вона переможе обов'язково. Українська перемога буде, буде мир, буде злагода і буде обов'язково процвітання нашої неньки України. З днем народження тебе, Україно, українці милі, єднаємося воєдино, єднаємося і бережімо нашу неньку України, бо вона багата, вона розкішна, Україна наша, земля рідна, і особливо бережімо наших захисників, які там на фронті сьогодні в окопах нас бережуть, нас, ми можемо тут стояти на цьому місці, дякуючи тим захисникам, які там на передових позиціях. Кожному міцне здоров'я, а нашим полеглим за Україну світла і вічна пам'ять. Ми будемо пам'ятати їх завжди. Дякую. Представтесь, будь ласка. Уманець Галина Іванівна, координатор Центру допомоги Збройних сил України. А що означає незалежність для будь-якої людини? Це, перш за все, свобода вибору, свобода думки, свобода слова, свобода дії. Коли є незалежність, то людина
поступає на свій розсуд, як йому підказує душа, серце і здоровий глузд. Те ж саме і в країні. Коли країна незалежна, вона самостійна і самостійно приймає рішення, як їй жити. І коли їй вказують, як жити, то це вже не є незалежність. Для країни дуже важливо, щоб не було командирів поза межами України. Ні, не змінилося. Коли була проголошена незалежність в 91-му році, я радів цьому. І я хотів би, щоб так все й лишилося. Я хотів би, щоб ми лишилися незалежною державою, з якою рахувалися б у всьому світі. Але для цього треба не просто сидіти біля телевізора, треба щось робити. І робити нормально, не чекати допомоги ззовні, треба робити самому. Коли, наприклад, людина на городі, там у нього росте бур'ян, він же не кличе сусіда для того, щоб цей бур'ян вирвати. Вона бере сапу і рубає цей бур'ян сама. Це, якщо буде добра воля сусіда, він може прийти і сказати, давай я тобі допоможу. А сподіватися на те, що сусід за тебе це зробить, це неправильно. Давайте робити все самі. Країни, кримчаки, незалежності, білоруси. Щоб люди жили спокійно, щоб вони радувались нашій країні, і щоб все було нормально. А тим часом ми продовжимо наш спецвипуск «Україна – єдина родина». Юрій Смілянський – економічний експерт, експерт з питань тимчасово окупованих територій, публіцист, експерт благодійного фонду «Майдан закордонних справ», співзасновник благодійної організації «Інститут чорноморських стратегічних досліджень». Добрий вечір, пане Юрію. Добрий вечір. Можна одразу про головне? Та так краще. Економіка Криму стала за цей час частиною економіки Росії? Ні. Ну, частково так, в цілому ні. Звідки ми це розуміємо? Як ми це можемо дослідити, до речі? 23 роки. Ні, не так, навіть більше. Да? 54-й рік. Крим в рамках єдиної держави, угу, Радянський Союз. Угу. Але частина адміністративно передається з одної республіки, угу, до іншої. Угу. Чому так? Фінанси. Економіка і фінанси. Угу. Там більш нічого. Плюс люди, які мали би можливість працювати в умовах, які є Криму. В першу чергу це север Криму, uh-huh, це не ЮБК, uh-huh, там всім добре. Uh-huh. Росіянам тяжко, uh-huh, бо вони звикли до іншого клімату, вони не готові працювати. Той час, uh-huh, це вперш за все агробізнес. Ну, треба орати. Так. Треба орати кримську землю. Так. В спеку. А це... Ну, дуже, треба дуже саджати специфічні культури, так, правильно? Росіяни на це не здатні. Вони просто з такими культурами ніколи не працювали. Так. Вони рис не знали, що такое рису тоді немає. Ну, я розумію. Баранів не випасали. Баранів не випасали. Садівництва, ягідництва такого, як у Криму, не було. Ефіромасличне – це взагалі для них… Тютюн такий. Так. Це не їхнє. Угу. Українці, особливо ті, що жили в Таврії, Херсонська, Миколаївська, Одеська області, вони до цього звичні. Угу. Це перша вигода. Да? При цьому, що Крим, да, це, угу, майже весь в час війни і окупації розруха, угу, Криму. Угу. Населення практично немає, угу, да, там залишилось десь 400 тисяч. Ну, трохи більше, там, до 600, там, uh-huh, може, з гаком тисяч. Всі, більше нікого нема. Uh-huh. Хоча на початок війни це десь 1 200 000. Uh-huh. Працювати
нікому. Татарів депортували? Так. От чому ж, чому і людей немає? Греків депортували, болгар німців депортували, армян, да. І та інше. Італійців, угу. Всіх. В різний час, поки війна йшла. Інше питання – фінанси. Тобто, радянський бюджет, командно-адміністративна модель. План? План, бюджет у Москві. Угу. І от Москву все зібрали в бюджет державний, а потім починають діліти. Хто де ближче, хто де ближче сидить, тому більше дають? Ні, так, ні так. Були правила. По-перше, це республіки Середньої Азії, республіки Закавказя, потім Прибалтика, ну, весь Кавказ, Прибалтика, Молдова, Білорусь, Україна. І Росія. Все, а що залишилося? Росія. Російська Федерація. Це факт, це так. Тобто, крім того, два регіони, які мали великі дотації. Знову ж, Середня Азія. Це соціальні дотації на многодітні сім'ї із Закавказя. І Україна. Аграрний бізнес. Тобто Українська Совєтська Радянська Республіка мала більше фінансових можливостей на те, щоб Крим із-під розрухи оживити. Рішення логічне, от воно збулося. Почала формуватися якась економічна регіональна модель в Криму. І от, да, вона була сформована. В основу цієї моделі це було підприємство оборонно-промислового комплексу. Ніяк не туризм. Так, в радянські часи Крим – це величезна військова база. 140 тисяч військовослужбовців на цій базі. І от, да, Радянський Союз розвалився, і Україна отримала от ту модель, регіональну, економічну, яка Україні була не потрібна. Військова база в Севастополі, військова база в Військова Кричівка, база в Криму, в цілому, да. 15 військових аеродромів, так, купа, це все, купа військових заводів. Та доктрина військова, яку проголошує Україна, це їй не потрібно. Починає формуватися нова регіональна економічна модель, яка повинна бути частиною невід'ємною цілої економічної моделі в цілому України. Зрозумілою частиною, так, логічною, так, логічною частиною. Логічною і так, да, таке інше. І десь за ці 23 роки незалежності якась не зовсім досконала. Економічна модель була створена. Вона була не дуже успішною, вона була дотаційною, вона була. Так, от з дотацією провінційною. Ні, з дотацією давайте трохи в сторону, це не так. Да, вона була не, я скажу так, вона була не ідеальною, але вона давала можливість бути впевненими в тому, що при, да, там, створенні деяких умов вона буде розвиватися. Ну, це було і в цілому по Україні було також. Тобто, все йшло, ну, трохи не так швидко, як бажалося. Ну, нормально. 14-й рік. Окупація почалася. Росія окупувала Крим. Пам'ятаєте ті 10 пунктів, що все буде добре для Криму. У тому числі, отам, ну, може, не прямою мовою було написано, що економічна модель буде така, яка існує сьогодні. А цього не може бути взагалі. Бо якщо ви вже пішли на те, що зробили спробу анексії, тобто ви робите автоматичну спробу вписати регіональну економічну модель Криму у економічну модель Росії. А це зовсім нова модель. Деякі кроки так зробили, там
трохи відновили роботу оборонно-промислового комплексу. Але в цілому модель втрачена. Для економіки регіону це дуже такий важкий удар. Травматичний. Це так. Травматично, бо знову по-новому, да, немає нові зв'язки економічні. Да? Втрата робочих місць. Ну, десь там по мінімуму можемо сьогодні говорити, що десь 400 тисяч втрачено. Я бачив цифри. Цифри приблизні, тому що з Росією важко, з Кримом ще так. Важче цифри, що половина бізнесу просто згинула. Ну, я давайте трохи по-іншому, да, зараз, значить. ВВП категорія. Втрати, якщо це втрати в рамках України в цілому, десь 4%. Бо, ну, 3,65-3,7 це була доля Криму і Севастополя в ВВП України в цілому. Доля наповнення дохідної частини держбюджету. Ну, втрата десь рівень 2-2,5%. От тут треба сказати трохи і про дотаційність. Наша модель бюджетно-податкових відносин. Наша, це українська. Українська, так. По-іншому не працювала. Тобто вона ще трохи, ну, була в деякому сенсі радянською. Тобто всі основні податки Київ, центр, а потім трохи субвенцію, дотацію повертаємо. Да, трансфертами там, по призначенню починаємо повертати. Тому, от якщо рахувати державні податки, місцеві податки в Криму, коефіцієнт фінансової незалежності Криму був десь різні роки від 1,03 до 1,13. Серйозно? Так. Тобто історія про те, що Крим дотаційний, вона не є правдивою? Неправдива. За український час? Так. От коли люди беруть, ага, туди трансфертами, дотаціями, субвенціями, субсидіями надали от стільки грошей, і це отака частина дохідної частини бюджету РК. Так, він дотаційний. Ні, хлопчики. Якщо б це не пішло у держбюджет, а потім не повернулось, то картина була б іншою. Ви щойно зруйнували ще один міф. Відомий донбаський міф, що Донбас всіх годує, а тепер і міф там про те, теж що... потрібно дуже рахувати ретельно, а як було насправді. Тобто, якщо б у нас була модель, да, податково-бюджетних відносин така, як повинна бути у державі, яка йде у західну цивілізацію. Ну, цивілізованої держави. Так. Та. Було б, показники були б інші. Регіональні, я маю на увазі. Ну, цього поки що нема. Отже, маємо зараз Крим, вже 7 років окупований. І от щойно президент підписав закон про скасування вільної економічної зони Крим. Чому ця зона була створена в 2014 році? І чому вона проіснувала весь цей час? Є якісь кишеньковий інтерес. От якісь логічні пояснення. Оце і є логічне пояснення. Кишенькові інтереси. Тобто держава повинна була реагувати, що далі, так? Да. Територія окупована. Да. Оцей шматок економічної моделі вкрадений тимчасово. Що робити? Надо реагувати. Що робити? Як вистраювати економічні відносини з регіоном, який окупований? Перший крок, да? Закон про тимчасово окуповані території, це був правильний крок. І там вже був розділ економічні відносини, в якому було написано окремим законом. І от тут з'являються якось коло осіб, які мали дуже великі інтереси бізнесові, бо там великі бізнес-активи в Криму, які повинні працювати та наповнювати кишені і далі. І от народжується законопроект, який должен дозволити цим людям у рамках правового поля України продовжувати далі експлуатувати ці свої бізнес-активи. Ну, ви пам'ятаєте, як приймали цей закон? Пам'ятаю. Да? Скільки раз його виносили, вже, ну, регламент не передбачав такої кількості
Ану знову давайте голосувати, ану знову давайте голосувати. Угу. Тобто його пролюбували, продавили і прийняли. Експертне співтовариство – негативні висновки, суспільство – негативне сприйняття, правові інститути Верховної Ради. Вони так сидять. Вони отак сидять. Негативні висновки, але законопроект приймається і починає працювати. І працював він тому, що це було вигідно тому колу лиц, які мали вплив на українську владу. А можна тоді питання, а фамілії можна? Ой, то вже стільки раз перелічували. Фірташа можна згадувати, ні? Так, Фірташ, Ахметов, Порошенко, Гереги, і діючі депутати теж сьогодні є. Тобто ми можемо спокійно, не соромлячись, називати тих людей, які стали бенефіціарами цього закону. Більш всього про це дуже гарно писала Валя Самар зі своєю командою, коли там розслідування публікували. Ой, там багато цих прізвищ, і це так і є. Можу я тоді уточнити ще одне уточнююче питання. А хто із українських олігархів і зараз зберігає там активи? Крім Фірташа, який, знову ж таки, непорушно. Гереги. Гереги лишилися, так? Да? Лишили, епіцентр лишився. Ахметов пішов. Він не просто лишився, він виконує замовлення Міністерства оборони Російської Федерації. Епіцентр в Криму так, виконує так, замовлення так. Ну, виконував, я виконував. Не знаю, як у 21-му році. Угу. Но до цього, так, це було. Це є це Живага. Факти. Так, і Ахметов... Там, Ахметов, Севастополь, що там було? Там теж з Авлітою дуже цікава ситуація, бо Авліта то там, ага. А потім вже в період окупації з'явилися офіси Авліти і в Києві, а потім в Харкові. Тобто, питань дуже багато. Яка ще українська власність лишилася в Криму? Державна власність щось збереглася, чи вони все там підчистую націоналізували? Все націоналізовано, вкрадено. Ну, вони націоналізовано це не дуже правильно. Да? Відбулася експропріація, якщо говорити, як воно є. А якщо проще, то воно вкрадено. Вони забрали просто, так? Да? Да. А тепер частину цього навіть приватизували за російськими законами. А їм, ну, якщо я керівник держави-агресора, яка окупувала територію, і говорю, що це моє, це належить державі, якою я керую. Так, я должен показувати, що економічне життя на цій території таке саме, як і на іншій території моєї держави. А є інший бік. Це додався ще один дотаційний. От тепер так, дотаційний регіон. Бо він себе не може забезпечити податками, які збираються у рамках існування податкової системи Російської Федерації. І бюджетні відносини там інші. І от йдуть дотації. До того, щоб іменно дотації, бо не вистачає грошей у цій території, щоб виконувати оті всі повноваження, які в рамках бюджетних відносин Російської Федерації. А тим більше будувати військову інфраструктуру, трасу Тавріда. Військова інфраструктура – це фінансування Міністерства оборони. Угу. Це ще додатковий розход. Ну, хорошо, житло вони будують там несамовитими темпами. Це буде на травень місяць 2014 року в Крим поїхали представники російського бізнесу з оцінками, яка є інвестиційна привабливість Криму. Ну, я можу процитувати тих, хто працював у Севастополі І з ними говорив. Троху там Бахчисарайського району, тому що прилегли до Севастополя. Промислове підприємство Севастополя інвестиційне не цікаве. Бо технологічне обладнання десь кінця 70-х, середини 80-х або на кращому початку 90-х років. Тобто вкладати треба багато. Що інвестиційно буде
подобатися інвестору, потенційно російському. Села гірської частини Бахчисарайського району та Севастополя. Для того, щоб будувати там поселення для російських пенсіонерів, які будуть купувати ці дома і доживати свій вік. Це висновки, які мені розповідали російські бізнесмени. Ну, і вони зараз це реалізують. І вони це реалізують. Вони вирубають виноградники і будують на цьому місці багатоквартирні житлові будинки для того, щоб там військові пенсіонери жили. В тому числі. Але от мені кримчани розповідають про свої пенсії, заробітки. І в мене є відчуття, що от той рай, який у них тимчасово стався в 2014 році, бюджетників, пенсіонерів, він якось вичерпався. Особливо в співвідношенні кримських заробітків і кримських цін. Він вичерпався дуже швидко. Що відбувалося? Пам'ятаєте, 2014 год, березень, квітень, травень, червень. І то червень вже так там, так-сяк. Гривня українська в обороті, російський рубль окупаційний в обороті. Рахунки в банках в гривні. І в гривні, і в до 6-го, ну, трохи пізніше, там, 6 травня НБУ приймає рішення, що українські банки, комерційні банки зупиняють діяльність і виходять з Криму. А так, да, до цього часу все працює. Але заробітна плата нараховується вже в рублях. Особливо для бюджетних підприємств. Там. Школи, університети, больниці. Собєси, пенсії, інші в рублях. Що люди роблять? Вони отримують в рублях. Зарплата розраховується так. Гривня, рубль, коефіцієнт 3,65 для бюджетних підприємств. Це трохи більше, ніж є курс насправді. Тобто в рублях зарплата виходить у бюджетника трохи вище, ніж була у гривні. Тобто навіть якщо ти в гривні взяв би і пішов би купив рублі? Плюс. До 25% премії за предательство. Бюджетникам виплачували рішення там 25 чи 20 чи 15 приймає керівник. Людина получає оце все, йде в обмінник, міняє на гривну. І так, бо гривневі ціни на той час менше, ніж рубльові. В гривнях купувати вигідніше. І оце було трохи часу, коли дійсно люди могли сказати, що мої споживчі можливості стали вищі. Да, ми розбагатіли. Але з 1 червня тільки російський рубль. До кінця 2014 року оці всі стимули закінчилися. Тобто з 1 січня 2015 року Крим починає працювати у цих питаннях вже в рамках російського законодавства. І пенсії, і зарплати не відрізняються від Рязані? Нараховуються так, як і в Рязані або ще десь. Зарплатня те ж саме, требування вже російські, інше. І тут виявляється, що умови праці при Україні були краще. Це одне. Інше. Риночні закони ніхто не відміняв. Територія, яка не може забезпечити себе продовольчою безпекою, а Крим в питаннях продовольчої безпеки був до окупації, ну, рік на рік 40-60% самозабезпечення, інше все – це інші регіони України. Так. Ну, чаплинський сир і так далі. Так. Багато чого. Ну,
Трохи ще є до осені 15-го року, але вже не такий поток поставок. Але ж тепер везуть з Рязань. У окупантів є інше завдання, яке вони ставили ще десь, мабуть, з квітня 14-го року. Асортимент в магазинах має бути на 60% російським. Не працює. А не працює тому, що вартість оптових, на опті вартість товарів, які вироблені у Росії, дорожчі, аніж українські по розніці. І воно одразу не спрацювало. Потім вже так, коли от тільки рублі, коли вже все менше і менше, менше товарів йде з України, а потім блокада, то... Ситуація зараз. Як, наприклад, на економіку Криму вплинула мілітаризація і пандемія? Оці два таких найбільш фундаментальних, можливо, вплива за останні роки. Як зараз їм виживати? Зокрема, курортні галузі, зокрема, інфраструктурні галузі. Туризм і військова база – це речі протилежні. Тому туризм, поки в Криму отака розвинена військова база, яка склалася на сьогодні, і вона ж ще має свій розвиток подальше. Ну, як, це те ж саме, що було у радянські часи. Дачки генералів? Ні, ну, санаторії працювали круглий рік. І закритися для підготовки до нового сезону, скажімо, десь у лютому чи початку березня, було проблемою для санаторіїв. Це так. Але ж, економіка туризму – це не є кількість туристів. Це їх споживчі спроможності. Так, що вони купляють, на що вони витрачають гроші. Так. Так от, в радянські часи, коли от пік отакого розквіту туризму в Криму, на військовій базі, доля туризму у внутрішньому регіональному продукті Криму максимально 16%. Лише? Так. Прикольно. 88 рік. Найбільше. Сьогодні, потім не було і цього. Навіть в незалежній Україні? Так. Ми ще не дійшли до цього. Ага. Бо, ну, по-перше, да, Крим став містом внутрішнього туризму для України. Ага. А внутрішній туризм – це вже споживчі спроможності. Ну, приїхали зі українців. Своїм салом, да? Так. Ну, це не тому, що от вони такі погані, бо ми бідна держава. Ми бідні, так. Да? Це ще нам потрібно розвиватися. Ну, для цього була перспектива. І от вектор у західну цивілізацію, в першу чергу, це перспектива того, що ми подолаємо бідність масову. На жаль, поки що сьогодні відбувається. Росія не займається питанням подолання бідності. Тому сьогодні, так, в них багато туристів, от тих самих радянських, без грошей. 21 рік, от, раз пандемія, питання, так, коли, наприклад, в Москві там заборонили все, що тільки можна заборонити, і трохи більше, народ хлинув в Крим. І Туреччину закрили. І Туреччину закрили, і Єгипет закрили. Народ хлинув в Крим чи Чорноморське побережжя Російського Кавказу. Так, можливо, трохи фінансово туризм в цьому році буде кращий, чим був там 20-й, ну, з 14-го по 20-й, бо він був поганий. Незалежно від того, скільки було туристів. Так Аксьонов вже розказує якісь страшні мільйони. Він їх розказував в 14-му, 15-му. Так, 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 так. А дотаційність росте, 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 росте. І от коли ви ставили питання, чому продають, то ще вкрали. А грошей не вистачає, потрібно продавати.
Тобто мусиш хоч на якось дотації наповнювати бюджет. Вже не вистачає, бо санкції працюють. Економіка Росії, як би то ні було, втрачає свої можливості, да? А залежність нафта та газ, вон сьогодні знову, да, там позавчора ціни на нафту впали, рубль вже впав. Так, там. Або і оці економічні проблеми Росії в цілому, от ми їх, да, там, робимо ще кратними, ну, більшими для Криму. І якщо там на почти 17% сьогодні в Росії виросла ціна картопля, картопля – основний продукт питання для росіян, от ми можемо це відображати вже на Криму. Тобто було погано і стало погано, вибачаюсь, в 2014 році. І от всі 7 з гаком років, уже 8 рік окупації, це від поганого до гіршого, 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 гіршого. На цій оптимістичній ноті, вибачаюсь, на цій оптимістичній ноті мушу закінчити нашу розмову. Було дуже цікаво. Приходьте ще. Дякую вам. Дякую, до побачення. Дякую. Дякую. Марія Суляліна, кримчанка, правозахисниця, координаторка молодіжних проєктів громадської організації «Центр громадянської просвіти Альменда». Добрий вечір, радий вас бачити. Добрий вечір, я теж вас рада бачити. Ми з вами зустрічаємося в кінці серпня. Може, нема сенсу вже в цьому, адже вступна кампанія закінчилася, і наші глядачі, кримчани, кримські абітурієнти, кримські батьки абітурієнтів, вони вже побачать нас, уже коли це не актуально? Не згодна з вами, того, що це навпаки актуально, бо діти йдуть в 11 клас і тільки вирішують, куди їм треба вступати, і краще готуватися зараз, щоб не робити це поспіхом в квітні, травні, і обирати так на швидкоруч, і розбиратися в системах, які існують в Україні для вступу. Школярі з окупованих територій, чи то з Криму, чи то з Донбасу, хіба вони ухвалюють рішення приїхати на вільну територію і жити тут самому? І жити тут в складних, незвичних умовах. Хіба поспіхом? Ви думаєте поспіхом? Хіба це таке спонтанне рішення? Це... Ви кримчанка ж? Я з Ялти. О. І я пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю себе в 11 класі, коли я до останнього не знала, куди я поїду вступати. І коли вже під час вступної кампанії я вирішувала, в якому університеті я все-таки буду навчатися. Я розумію, що багато школярів, вони такі ж самі, як і я була колись, і вони вирішують, і не всі готуються заздалегідь за 3-4 роки. Хтось готується в 11 класі і шукає можливості саме в 11 класі, куди рухатись далі. І я думаю, що ми прекрасно розуміємо, що у нас все ще існує величезна така інформаційна пастка, не пастка, я знаю, щось таке, якесь, не знаю, інформаційне пустеля. Прірва. Навіть більше, ніж прірва для мене, між Україною підконтрольною та окупованими територіями. І діти з окупованих територій все ще не знають про всі можливості освітні, які є в нас тут в Україні. І про них важко шукати, насправді. Я вчора був на презентації «Нового времени» кримського випуску. І одна з панелісток, вона розповідала про те, що в Севастополі дівчина в 2019 році з соцмереж дізналася про те, що існує Україна, і що в Україні йде війна, і що, що тут живуть живі якісь люди і тому подібне. Наскільки ота історія цієї севастопольської дівчини, вона для наших дітей, для наших підлітків з окупованих територій характерна. Наскільки те, що відбувається тут, на волі, і наскільки воно взагалі в фокусі уваги тих людей, тих дітей? Я дуже не люблю говорити за всіх, того, okay. що узагальнювати ну, неможливо. Звісно, це залежить від багатьох факторів. Це залежить від того, в якій родині росте дитина, хто її батьки, яких поглядів її батьки.
Але ми не можемо не бачити той факт, що Російська Федерація з початку окупації цілеспрямовано проводить політику знищення української ідентичності, заміни історичної пам'яті, і діти, які живуть в цих умовах, вони справді можуть опинитися в цьому задзеркаллі, коли вони не бачать і не знають, що відбувається в Україні. І це наша відповідальність розказувати їм, показувати їм і будувати горизонтальні зв'язки між материковою Україною та півостровом, де живуть наші українці. Ну, от ви тут так розповідали, я от з Ялти, і я не знала, і я не дуже добре розуміла, що мене мотивує. А тепер ви краще знаєте, що їх мотивує? Я просто вам поясню, я теж корисливо теж до цього ставлюся. У мене в Сімферополі є от таких знайомих зараз багато, і які теж, мабуть, розбираються в своїх мотивах. Я думаю, їх мотивує, що в Україні насправді безліч можливостей, вони це розуміють. А за ці роки вони вже розуміють, що дипломи, видані в Криму, нікому не потрібні, і з цим дипломом ти нічого не зможеш робити. Вони розуміють, що поступивши на навчання в Україні, ти можеш поїхати на програми обміну за кордоном, і це твоє майбутнє. І навіть обираючи, ну, бо ми маємо про це теж казати, що частина дітей обирає між поїхати кудись в Росію, в університети, в Москву, там, в Москву, Пітер. Або в Україну, обираючи між цими університетами, вони бачать, що в Україні насправді кращі пропозиції, кращі університети і більше можливості саме для них, бо ми дуже багато років билися за те, щоб ми могли спокійно казати, що Україна їх чекає. І зараз, ну, ми можемо справді казати, що Україна чекає цих дітей. І вам треба коровай такий, віночок. Стоїть Марія, віночок, коровай, Україна чекає, там кримські абітурієнти, йдіть до нас. Які підсумки вступної кампанії? Є у вас цифри? Ні, на жаль, поки що міністерство не дає цифри, але я думаю, що ми цифри отримаємо остаточні лише в кінці вересня, бо ще ж зараз друга хвиля йде, тому і нема поки що цифр. Але це, знаєте, ми ж говоримо лише про цифри, які через освітні центри, через спрощену систему. На жаль, ми все ще не можемо порахувати дітей, які вступають через ЗНО, але багато дітей продовжують обирати цей шлях. Серйозно? Є такі відчайдухи, які здають українське ЗНО? Так, є такі, які здають. Тобто він вчиться дистанційно, в Євпаторії? Дистанційно, в українській школі, приїжджає. Ми спілкувалися в цьому році. І мотивація різна, але здебільшого, бо все, що ЗНО, це щось більш зрозуміле. І є така історія, що ЗНО ти можеш, для кримчан, як вони це розуміють, що ЗНО ти точно обереш будь-який вуз, а не обмежишся переліком. Бо зараз ми знаємо, що це розширилось, але, ну, ось така затримка інформації, яка доходить до Криму, вона все ще існує. Як ви оцінюєте якість університету Вернадського? Якщо чесно, ми ж можемо в цьому колі. Вони вже, як стали на ноги, як вони там? Якщо не хочете, не кажіть. Я дозволяю не казати. Я насправді не можу сказати, бо я дуже давно не була в університеті Вернадського, але наші особисті очікування, звісно, від них були більше. Ви знаєте, хотілося б, щоб університет Вернадського не був університетом, як багато інших університетів в Україні, а щоб він став таким університетом на кшталт, як Український католицький університет. Тобто, чи щоб Могилянка там. Чи, да, чи щоб це був такий провідний університет, який, в якому було б безліч різних програм для дітей з окупованих територій. А якщо говорити не про емоції, враження чи якісь там вау-ефекти, а якщо говорити раціонально, російські університети стоять в рейтингах міжнародних вище, ніж українські. А російські університети до себе приваблюють кримських випускників, стипендії, там, програми лояльності і тому подібне. Чим, ну, чим об'єктивно, навіть не самих абітурієнтів, не самих цих студентів, а скоріше батьків,
Чим ми можемо переконувати, які інструменти у вас, у мене, у держави України, у Міністерства освіти, у Міністерства тимчасово окупованих територій? Ну, тих програм лояльності, які були в 2014-2015 роках, ну, вже для кримчан в Росії. Для кримчан в Росії їх вже зараз вже нема. Угу. А в Україні в нас є і гарантований гуртожиток, і гарантована соціальна стипендія, і окремий конкурсний бюджет на місце. Угу. Ну, і реально з знаннями, які дитина отримала, в неї більше шансів потрапити в топовий український університет, ніж в топовий російський університет. Угу. Якщо ми опускаємо якісь патріотичні мотиви і якісь давайте так, корисливо так на це подивимося. Да? Тобто дитині і простіше вчитися, і простіше потрапити, і простіше отримати хорошу освіту. Так, і більше можливостей саме підтримки для цих дітей в Україні, бо ну вони наші українські діти, і безліч організацій, і безліч навіть грантових можливостей є для них, і вони можуть ними скористатися саме тут, в Україні. Чи слідкуєте ви, чи ваші колеги, чи знаєте ви про такі історії за тими дітьми, за тими студентами, абітурієнтами, які стають студенти, от ви тут згадали, гуртожиток. А я от останніми днями, в мене в очах мерехтить в Фейсбуці від фотографій жахливих цих гуртожитків студентських, там коси дибом встають, коли подивишся, що там у них відбувається. Уявляєте, який нині стан цієї соціальної, так би мовити, інфраструктури студентської, університетської? Я дуже гарно пам'ятаю свій гуртожиток, в якому я жила, коли була студенткою. Вчилася? Так, я вчилася. Де? В Вернацького? В Сімферополі? Я вчилася спочатку в Ялтинському університеті, ага. А в 2014 році, в зв'язку з окупацією, я перевелася в університет Шевченка. Ага, на який факультет? Історичний. Історичний. Ага. Там я вчилася на історичному і перевелася на історичний. І в якому гуртожитку жили? В сьомому гуртожитку я жила. І я дуже гарно пам'ятаю свої перші враження від гуртожитку. Це був жах для дитини, яка до того жила в квартирі з батьками. З батьками, так? Так. Ну, на жаль, в наші гуртожитки в Україні все ще бажають бажати кращого. Кращого, дуже. Так, дуже. Але з іншого боку, мене гуртожиток багато чому навчив. Ну, виживати. Домовлятися з людьми, ага. Шукати якісь контакти. І ну, це найгірші умови. Я ходила до своїх друзів в гуртожитки в Ялті. Ось там гуртожитки були просто жахливі. Ще гірше. Набагато гірші. І там селили тільки першокурсники. А якщо повернутися до мого питання, чи є шанс, щоб ці гуртожитки були кращими? Чи хтось спостерігає за тим, щоб діти жили в кращих умовах і щоб ці умови покращувалися? Ну, ми бачимо зараз програми «Велике будівництво», «Велика реставрація». Може, запропонуємо програму там «Людський гуртожиток»? Ні? Шанс є, але я переконана, що за це мають боротися і самі студенти університету. Не тільки діти з окупованих територій, а всі студенти, які приїжджають, бачать ці гуртожитки, вони мають вимагати, щоб в цих гуртожитках були людські умови. Бо в нас, я пам'ятаю, теж були великі різниці між одним і іншим гуртожитком різних факультетів. Хто собі вигриз, а хто не вигриз. Кому повезло з комендантом, кому не повезло. Хто домігся, щоб в їх гуртожитку був класний хаб, де був інтернет і купа можливостей, угу. А хто сказав, що мені і так комфортно. Повернімося до навчання. Гуртожитки – хорошо, хаби – прекрасно, вай-фай – це дуже добре. Навчання. Кримська дитина, яка української мови не чула вже скільки? Там, 7 років. Звісно, яка не вчилася українською і не вчила українську мову. Вона приїздить в Київ чи навіть в Херсон, а тим більше у Львів. І як вона вчиться там? Українською мовою вона вчиться. Uh-huh. Але, по-перше, коли дитина вже готується вступати, вона починає вчити українську мову і зрозуміла, що це, можливо, не той рівень української мови, ніж у дитини, яка всю школу навчалася українською, але якусь українську вона... така українська у вас коли з'явилася? В школі. А, в Ялті? В Ялті. Тобто ви одна була така на всю Ялту? Ні, в мене всі мої однокласники спілкуються українською спокійно. Ну-ну, хорошо. Ну, я просто вже почала вже при незалежній Україні. В нас була українська мова, в нас були підручники українською мовою.
Окей, кримська дитина приїхала без української мови. І приходить на першу лекцію, приходить викладач і каже: «Здравствуйте, діти, чи як там, шановні студенти, раді вас вітати». А кримська дитина не розуміє більшості цих слів. Українська дитина розуміє ці слова. Вона, можливо, не так вільно не говорить українською, але вона розуміє, бо вона готувалася. І українську мову здають в будь-якому разі, чи ти вступаєш по спрощеній системі, чи ти вступаєш через ЗНО. А викладачі університетів, в які вступають кримські діти, вони готові до того, що перший час дитина не буде вільно розмовляти українською. І дитина через якийсь час спокійно переходить і починає говорити українською. Дуже важливо, щоб були програми, і вони вже в нас починають впроваджуватися. Адаптовані. І ті ж самі підготовчі курси, які проводило Міністерство реінтеграції влітку. Угу. Це теж ось цей крок для того, щоб дитина за 2 місяці встигла приїхати, підтягнути свою українську мову і далі почувалася себе комфортно. Того, що одразу, звісно, так приїхати і перейти на українську важко, дуже важко. І в нас були випадки, от моя подруга, вже зараз подруга гарна, вона коли поступала, вона вступала по цій спрощеній системі, вона провчилася півроку в університеті Шевченка і... Втекла. Вона перевелась на заочну форму навчання, бо вона не змогла перейти на українську, бо їй було... Вона соромилась того, як вона розмовляла. Тому важливо, щоб ці курси вони були, і щоб були ось ці паралельні програми, де дитина може підтягнути українську мову. А онлайн вони є? Онлайн є багато сайтів. Вони дуже класні. Ми про них в Україні знаємо. Діти в Криму про них не знають. І це величезна проблема. Так давайте, кажіть, і ми от так от виведемо там якимись великими... Прометеус, Едера. Там, Едера? Едера. Угу. Прометеус. Там якісні курси української мови. Але, на жаль, не всі про них знають. Ми дивилися, наша організація моніторила можливості репетиторства української з Криму. Дуже цікаво, що в Криму, коли ти гуглиш репетитор української, тобі видає російських репетиторів української. Тобто, з Росії? З Росії. Ага, окей. Вони кого там репетірують? Агентів ФСБ чи кого? І дуже важко знайти репетитора українською не через знайомство в Криму. Угу. Можливості є, але вони обмежені. Це правда. Для дітей з Криму вони обмежені. Дитина має пройти певний шлях, щоб їх знайти. Так, дитина захотіла, знайшла мотивацію, підівчилася, вступила. А як вона сюди приїде? Особливо в ковідні роки. Як вона фізично сюди приїде? Чи чинить російська влада, адміністрація, батьки, сусіди, не знаю, хто там ще, якісь перепони, щоб діти сюди їхали? Чинить, безумовно. Чинять всі. Починаючи зі школи, коли дитина не говорить своїм однокласникам, що вона збирається вступати, і в нас є випадки, коли діти вже на іспитах в Києві, однокласники бачили один одного і дізнавали, що вони разом вступають, виявляється, в один той самий університет. Оце зустріч, так? Так. Нам розказували, як вчитель історії казав: «Ще раз прийдеш з чашкою, на якій українська символіка, я на тебе ФСБ викличу». Це канає, як українська символіка? Ну, жовто-блакитний може вже бути, може вже проканати. Нам розказували діти, що їх тримали російські прикордонники на кордоні, не пропускали, вимагали додаткові довідки, які взагалі не потрібні були, вони поверталися, потім їхали знов. Тобто тут має бути насправді дуже сильна мотивація в дитини, щоб це все пройти, бо це зовсім нелегко. Ніхто не каже, що це ти обираєш вступити в Україну, я маю на увазі в український університет, і тут така дорожка, все чудово, і жодних перепон нема. Ні, купа. Інша проблема, яка існує, це діти, в яких сім'я проти, які не отримали український паспорт, бо сім'я була проти, вони вже стали... Наскільки це масова історія?
ну, до нас вже було десь 5 звернень цих дітей. Я не знаю, наскільки це масово, ну, бо ми організація, яка займається освітою, є організації, в яких гарячі лінії правозахисники існують, там, та, до яких частіше звертаються з питань саме документів. І от вони не можуть вступити, не можуть продовжити навчання. Бо батьки не дають паспорт? Бо в них нема паспорту, ну, бо вони не знають, як їм перетнути кордон, бо немає людини, яка може підтвердити їх особистість. І це купа-купа проблем супутніх поза вступом. Ну, і зрозуміло, що дитина, навіть якщо вона приїхала, в неї немає жодного документа освітнього, бо ну, той атестат, який видали в Криму, ми не визнаємо. І це, якщо вона не збирається вступати в університет, це ще інша історія, бо треба закінчувати школу. Тобто ми не знаємо, що це за дитина, ми не знаємо навіть, чи він мешканець Криму, ми не знаємо... Ні, якщо вона вже заїхала, то вона вже там знайшла когось, хто зміг підтвердити її особистість і отримати цей документ. Але вона не може піти одразу працювати. В нас до нас дівчина зверталася, вона не хотіла вступати в університет, вона хотіла отримати свідоцтво про загальну середню освіту, бо вона хотіла після Криму піти служити в армію, а без свідоцтва про освіту не беруть. І ось це теж був такий виклик отримати це свідоцтво. Цікавезно. Наскільки зараз легше, простіше це все робити? Чи стало складніше? Чи стало простіше? Безумовно, стало частково простіше. Бо якби не існувала спрощеної системи, то був би тільки варіант дистанційної та екстернатної форми навчання, тобто скласти всі іспити або вчитися паралельно в двох школах і здавати ЗНО. Зараз з цією спрощеною системою можна приїхати, скласти два іспити українську та історію України і скласти профільний іспит в університеті. Ця система простіше. Але все ще існує багато складностей, якщо ти не збираєшся вступати в університет. Якщо ти от просто приїхав, хочеш отримати за якоюсь спрощеною системою атестат і працювати далі, або ну, ми знаємо, що зараз багато молоді хоче поїхати спочатку десь поволонтерити, там, ну, якось, подорожувати. Да, ну, якось інакше бачить себе і не бачить університету як єдиної цілі, обов'язкової такої частини свого життя і свого дорослішання. І так ви радісно це все розказуєте. Тепер програми в українських школах доволі сильно вже відрізняються, зокрема, ну, звісно, що там не хімія чи фізика, але, наприклад, суспільствознавчі всі курси, вони дуже сильно відрізняються від того, що є в Україні. І от приїжджає дитина, вступає до вас, наприклад, на історію. А в Росії ж вона вчила зовсім іншу історію. Це не проблема, стикалися з такими? Якщо дитина вступає на історію, то вона готувалася до історії. Але ми стикалися із іншими проблемами. Наприклад, математика відрізняється, методика викладання математики теж відрізняється в Україні і в окупованому Криму. Бо різні програми, і нам розказували діти, що вони приїжджають складати іспити. І для них це зовсім нове, бо вони такого не вчили. Вони вчили зовсім інакше, ну, по-інакшому вони вчилися. І ось це теж є проблема. Тому дуже важливо, щоб коли ми говоримо про навчання для дітей з окупованих територій, про шкільну освіту, робити ці програми адаптивними, розуміти, які є відмінності, розуміти, що їм треба довчити. Ну, щоб вони, наприклад, вже зараз, там у вересні, почали вже якось собі... Почали, готуватися і навчатися, і щоб це не було просто, знаєте, навчання в двох школах паралельне, а щоб дитина довчила те, чого вона не вчить в тій школі. Цікаво. Треба... І якраз це про те, що про що наша організація доволі давно. Слухайте, ви маєте про це якось більше розказувати. Давайте, от хтось чи ви, чи якісь ваші колеги будуть приходити до нас це все частіше розказувати, тому що дещо з того, що ви розповідаєте мені, я вперше в житті чую. А повірте мені, мене важко здивувати якимись новими історіями. Я багато знаю, багато чув. Тобто я дуже серйозно кажу, що вам треба значно більше серйозну інформаційну кампанію використовувати всі можливості. Наш телеканал, інші телеканали, там соціальні мережі, тощо. Тому, ну, думайте і працюйте.
Ви згадували дистанційне навчання. Що там, що робиться, що, які є можливості, як особливо з цим ковідом і з усією протиепідемічною ситуацією? Якщо не ходити далеко, от буквально 2 тижні тому ми попросили нашого монітора з Криму написати в школи, які в Херсонській області, запит, що я там дитина з Криму, хочу повчитися, розкажіть як. З 7 шкіл відповіла тільки одна. І це теж показник. І про це нам дуже доволі часто розказують кримчани, що вони звертаються в школу, а школа якби... Хтось крім вас знає цю цифру? Міністерство окупованих територій? Ми зараз якраз готуємо... Представництво президента України? Так, знають. Ми зараз готуємо моніторинг, в якому ми це все ще раз розкажемо. Ну, про це з цифрами, зі скріншотами, з які школи не відповіли. О! Ну, так не має бути. Якщо школа вказана на сайті Міністерства освіти, що вона надає дистанційну освіту, вона має відповісти дитині, яка до неї звернулася. І байдуже, Крим чи не Крим навіть. Так, а не просто проігнорувати і нічого не відповісти на лист. Угу. Це жахливо, це неподобство. Я обіцяю, що я буду вам теж допомагати. Вважайте мене своїм волонтером, я буду там мучити Міносвіти для того, щоб це треба дуже серйозно і швидко виправити. А загалом, теоретично, якщо не рахувати ось такої результативності, є можливість дитини з Криму чи з Донбасу вчитися в школі? Можливість є, діти навчаються, діти здають іспити. Можливість є, це важко, ну, це зовсім нелегко, бо дитина навчається в 2 школах паралельно, але така можливість є. І тут, ну, якраз таки, дуже щастить тим, хто одразу потрапив в школу, яка відповідає, яка відкрито йде на контакт, а не ігнорує дитину. Але це халепа, що це залежить від щастя. Треба, щоб це було. Це халепа. Це було алгоритмом. Це халепа. Нам про це казали діти, ну, про такі випадки. І от саме тому ми вирішили в цьому місяці це промоніторити, ну і просто взяти якусь вибірку, скільки шкіл відповіло, і ось отримали таку цифру. Ну і це, звісно, ну, для нас це жах. До того, що... А я можу ще поговорити з Херсонською облдержадміністрацією. Ви тільки скажіть мені, от дайте мені свої якісь ці матеріали, я вам обіцяю, що я їм теж розповім про цю ситуацію і подивимося, як вони там будуть це все виправляти. Марія, останнє питання, якщо дозволите. Як щодо захисту прав цих дітей, студентів, підлітків, вчорашніх школярів, як вони тут захищені, наскільки працюють закони, як їхні майнові права тут захищені, чи є у них специфічні якісь проблеми, які виникають у них, як у людей, які приїхали звідти? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про освітню складову, то в них є ось цей соціальний захист, соціальна стипендія, бюджетне місце, ось це все. Вони в цьому плані частково захищені, але ми маємо дуже чітко для себе розуміти, що на відміну від дітей, які живуть на підконтрольній території України, цих дітей немає можливості сісти на вихідні і поїхати до своїх батьків. За салом. Ну, умовно, там, чи за баночкою варення, чи ще за чимось. Угу. І немає можливості, щоб їм мама дуже швидко перекинула гроші на карточку. Так. Тобто вони в гірших умовах, ніж діти, яким пощастило жити на підконтрольній частині території України. Угу. І останнє питання, зовсім-зовсім останнє питання, якщо дозволите. А от закінчують вони університети, є в них якісь пільги чи додаткові можливості для працевлаштування, чи є такі програми, чи будуть вони, наприклад, коли-небудь, якщо їх нема зараз? Я, якщо чесно, не чула про якісь спеціальні програми, але якщо чесно, я і не думаю, що є якась... Потреба? Да, потреба в цьому. Ну, якщо людина відівчилася 4 роки... Чи навіть 5 років. Чи навіть 5, чи навіть там закінчила магістратуру, тобто 6, ну, то це вже доросла людина, яка може знайти свою собі роботу, за своїм фахом, яка вже сама за себе відповідає. Якщо чесно, я не думаю, що мають бути якісь спеціальні програми працевлаштування. Угу.
Окей. Ну, це моя особиста Окей. позиція. Я почув. Дуже дякую вам за цю розмову. Це було дуже цікаво і справді дуже інформативно. І повторюся ще раз, приходьте ще до нас, ходіть до всіх інших телеканалів і розповідайте про ситуацію з навчанням на материнковій частині для кримських дітей, для кримських підлітків і кримських студентів. Дякую вам за цю розмову. Дякую. Дякую. До побачення. До побачення. Наталію Олексіївну, завідувача кафедри Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Павлівну, диригентку. Монарську Дмитру Сергійовичу. Фрегат «Трасси» військово-морських сил Республіки Болгарія. Корвет контр-адмірал Торія Мачеларіо морських сил Румунії. Патрони Республіки Грузія. Від повітряних сил Збройних сил України. Два винищувачі Су-27. На судно «Сапфір» пошуково-рятувальні катери «САП». Яхти та катери Федерації вітрильного спорту. Несуть державний прапор України. Військово-морський прапор Збройних сил України, прапор морської охорони Державної прикордонної служби Єпальська. Особливостями було вивчення англійської мови протягом морських територій, практична підготовка в Сполучених Штатах Америки з виконанням навчальних завдань в морі протягом 10 днів. 13 листопада 2019 року в Одесі проведено серйозне учення серед патрульних катерів до складу військово-морських сил України. Патрульні катери старшого матроса Степана Кривяка з Таралівського Луганського області. Матроса Романа Напрягли з Бердянки. Старшого матроса Сергія Майбарда із катерного складу Севастопольської заводи морської охорони Миколая, виведений моряками прикордонника в тимчасову окупацію.
а честь одноіменного міста Одеської області. Корабель виконував завдання охорони, брав участь неодноразово здійснював закордонні місії, брав участь у міжнародних навчаннях у Мармарісі Туреччини, укомплектований військовим екіпажем, виконує завдання оборони України з Приморського НАТО. Проведеними ремонтними роботами технічна готовність і бойові спроможності корабля суттєво нарощується. Зараховане до складу військово-морських сил Збройних сил України у жовтні 2019 року. Багатофункціональне універсальне судно, яке спроможне виконати увесь комплекс заходів противопожежного рятування на судні. Гарні. Емоції причудові. Ми дуже задоволені, що сьогодні змогли відвідати це свято, і ми пишаємося нашими захисниками. Завдяки ним мирне наше Запоріжжя. Доброго дня, шановне товариство, шановні громадяни України. Саме громадяни, ті люди, які відчувають свою єдність
з цією державою. Тому що, на жаль, в останні роки дуже багато людей, яких тільки на кончику язика є патріотизм, а діла, справи, які вони роблять, свідчать зовсім про інше. Я дуже бажаю того, щоб врешті-решт така викликана свобода, незалежність стала органічною компонентою кожної людини. Щоб це було внутрішнє почуття кожної людини. До своїх співвітчизників, переселенців з Криму і Донбасу хотів би звернутися з одним. Наберіться терпіння. Врешті-решт ми переможемо. Треба діждатись тієї перемоги. І не сидіти, склавши руки, а робити невеличкі справи, але робити кожен на своєму місці. В цьому невеличкому місті Генічеську ми можемо сказати одне. Ті люди, переселенці, які тут зараз мешкають, внесли і вносять, і продовжують вносити відповідний вклад у економічне, соціальне, політичне, культурне життя цього міста. І я так думаю, що корінні мешканці міста Генічеськ, вони відчули присутність цих людей. Вони принесли, може, нові елементи культури, може, нові елементи спілкування, але це непогані елементи. І треба, відповідно відноситись. Я думаю, що наступний період буде періодом, коли переселенці зможуть довести, що вони не тільки на словах щось можуть робити, а роблять дійсно серйозні справи. Сьогодні ми святкуємо День незалежності нашої країни, 30 років незалежності. Тому в цей день хотілося побажати всім сил, наснаги, терпіння, а також мотивації для подальшої боротьби за нашу незалежність. На жаль, останнім часом, останні роки для нашої країни є нелегкі часи, але ми поборемо, як казав наш великий кобзар, борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Нехай нам допомагає Бог. Я ще раз вітаю вас зі святом. Всього вам найкращого. Будьте здорові. Від щирого серця хочу побажати усім в День незалежності України міцного здоров'я, тому що воно нам потрібно. Ми повинні розбудовувати нашу державу, ми повинні любити її, любити її так, як ми любимо своїх рідних, свою мати, свого батька. Тому від щирого серця, від Генічеського краю бажаю усім міцного здоров'я. Шановна громада, звертаюся до вас, як так кажуть, з відкритою душою і чистим серцем. 30 років, як Україна сталася такою, як держава незалежна, пролетіли дуже швидко. За цей короткий час хотілося б зробити як можна більше, але ті історичні події, які в минулому були нашими сусідами, не дуже нам це дозволяли. Ми тут, Генічеський район, козаки генічеського коріння, є сусідами Криму. І коли піднімають питання, чий Крим, да, ісконно-руська земля, як хтось там каже, ми обидві руки піднімаємо.
Ми просто говоримо, що коли Крим був ісконно руською землею, на тому місці, де Москва, навіть жаби не квакали. Чорне море, коли називали Руським морем, а князь Олег Київський прибував свій щит на вратах Царєградських, ні в кого в Візантії і іншої думки навіть не було. І князь Володимир Рівноапостольний, який Русь хрестив, він хрестився в Криму, він хрестився у себе вдома. Ці історичні події, недаром кажуть, що історія – один із самих важких предметів, тому що історія робить людину громадянином. І тому від щирого серця бажаю всій громаді, всім народам України набратися мужності і йти вперед, тому що крім нас цю дорогу ніхто не здолає. А ті всі негаразди, які є у нас, ми їх обов'язково повинні здолати. З міста Генічеськ спеціально для Чорноморської телерадіокомпанії. А зараз на Хрещатику бронетранспортери БТР-4Е. Портери призначені для забезпечення командування підрозділів сухопутних військ. Бойові машини можуть застосовуватися як на бездоріжжі, так і в умовах застосування зброї масового ураження. Реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Бастіон», що призначені для ураження живої сили, техніки, артилерійських і мінометних батарей в командних мороці. Він призначений для контролю територіальних вод, ураження бойових кораблів, десантних кораблів. «Нептун» незамінний для прикриття морського узбережжя безпілотними авіаційними комплексами ПТ-2, лелеками, передачі оперативної інформації та отримання точних географічних координат у режимі реального часу. Радіолокаційні станції контрбатарейної боротьби ANTPQ-49 та ANTPQ. У складі цієї механізованої колони техніка медичних сил Збройних сил України. Майданом Незалежності рухається зведений підрозділ засобів. А зараз на головну площу столиці виїздить техніка Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Це польові комплексні апаратні Д-14МУ. Вони призначені для забезпечення. А зараз на Хрещатику механізована колона сил спеціальних операцій Збройних сил Словацької Республіки. Вітаю, дивилися парад, подивіться. Звичайно, дивилися, мені дуже сподобалося. Неймовірні просто враження. Миру, основне миру. Президенту здоров'я і сили, щоб вмів працювати, щоб ми були багаті, щасливі. Ви теж, з праздником вас. Мукачів. О, дуже гарний парад. Дуже чудовий. Сьогодні гарний, прекрасний день. Всіх святом хочу привітати. Я з Хмельниччини, городок. От, щоб Київ процвітав надалі. І такі паради були бажано, щоб кожного року. Що Україна має досягти через рік на 31-й річницю? Все, чого бажає наш і президент, і всій народ. Це миру, спокою і злагоду. Я думаю, йти вперед в тому направлінні, що двигається Зеленський. Я його дуже вважала, молодець за Зеленського. На гелікоптерах модернізовано силові установки та встановлено нові системи протиракетного захисту. Дувальники Су-24М 7-ї бригади тактичної авіації імені Петра Франка. Парад чудовий, слава Україні, хай живе навіки наша Україна, хай розквітає і все буде добре. Побажаю, щоб трохи міцніша була наша внешня політика, щоб трохи вона була вдаліша, щоб нам наші друзі нам ще допомагали не тільки словами, але й діями своїми. А за те, що вони нам вже допомогли раніше, ми їм вдячні. Отже, слава Україні! Дружба, ми всі одна єдина країна. Від сходу до заходу, від півдня до півночі ми всі єдина країна із столицею в Києві. І Донецьк, і Львів, і Одеса, і Кривий Ріг, і Харків – це все Україна. Слава Україні! Хай живе вільна Україна!
в Україні святом. І готувалися до нього заздалегідь. І треба сказати, що в різних регіонах і областях нашої країни звичаї та обряди були настільки різні, а ритуалів було настільки багато, що українське весілля тривало майже тиждень. Отак от було. Дідусі, коли готувалися к цьому святу, дивним театралізованим дійством. Дійсно, тут такі обряди, котрі єднують. Ну що ж, все. Нагадаю, що в ефірі був спецвипуск «Україна – єдина родина». До нових зустрічей на Чорноморській телерадіокомпанії.